Євген Погорєлов, автор дитячих казок, вважає, що сучасні діти потребують особої уваги. Його казки написані зрозумілою для дітей мовою. А ще твори не тільки розважають малечу, а й допомагають у вивченні іноземної мови. Доброго ранку вам. Доброго. Чи часто вам доводиться так рано прокидатися? Кожен день. Кожен день. Я люблю рано прокидатися. Це найкраще. Хто рано встає, тому Бог подає, так? Мабуть, так. Ми почнемо, мабуть, нашу бесіду з кінця, тому що от 16 березня буде у нас акція благодійна, а 17 березня відзначаємо День Святого Патріка. І ми, мабуть, спочатку розкажемо, що це за свято таке, так? Що це за день такий, можливо, традиції його, а потім вже поступово перейдемо до події, яка буде завтра. Ну, добре. Я думаю, що багато вже хто знає, що це за день, багато хто його святкує. Я знаю, багато хто чув, а можливо не знають традиції. Може. Ну, якісь є такі, знаєте, попсові, як кажуть, ну, про них всі знають. Але ми там нещодавно на Фейсбуці запитали у наших там підписників, які вони знають взагалі традиції Ірландії, да, окрім Дня Святого Патріка. І отримали багато речей, про які просто не знали раніше. Да? Там, наприклад, Ірландія 7 разів вигравала Євробачення. Тобто жодна країна в світі такого не досягала. Наприклад, Святий Патрік, він насправді був не ірландцем, він був виходцем з Великої Британії, але його вкрали, його перевезли в Ірландію, його там тримали в рабстві деякий час, а потім він повернувся в Британію, став священником і повернувся в Ірландію для того, щоб нести християнство. І сам трилисник, ця квітка, цей листок, він став символом трисутності Бога, тобто, і він саме завдяки трилиснику він пояснював. І так він впровадив християнство і кажуть, що є така штука, про яку я, наприклад, раніше ніколи не знав, що він під час свого паломничества він був в якомусь пості дуже довго, там не їв, не пив нічого, а потім йому сказали: добре, давай, щоб ти не загинув, повертайся вже до нормального життя. І він каже: добре, і він виторгував, це Бог сказав, і він виторгував для Ірландії якісь переваги, що там все буде добре, і головне, що за 7 років до кінця світу Ірландія піде під воду. Для того, щоб не бачити цього всього. До мурашок. Це дуже прикольно, насправді. Але людина, за повір'ями, тобто я не жив тоді, але людина дуже багато зробила для півострова, для взагалі мешканців Ірландії. І тому його дуже цінують там. Він не просто так є покровителем. І завдяки цьому дуже багато заходів відбувається, тобто по всьому світі. Але є ще такі цікаві факти, що там, наприклад, в Ірландії там традиційно є паради на День Святого Патріка, причому не тільки в Ірландії, по всьому світу, але перший був насправді в Америці, в Бостоні. Тому що ірландці кажуть, що в 1757 році вони почали будувати Америку, саме ірландці. Вони дуже пишаються тим, що вони там були одні з перших, хто будував щось в Америці. І недаремно там. В Чикаго, наприклад, там фарбують річку в зелений кольор, для того, щоб якось символізм підтримати. І хоча до того, наприклад, кольор Ірландії був офіційний, це синій, лише там у 18 столітті. У нас якось відзначається День Патріка? Є якісь традиції? Трошки скромніше, але знаєте, традиційно так само. Це зелені напої, десь алкогольні, слабоалкогольні, це зазвичай. Я знаю про паради, які відбуваються в країнах СНД, наприклад, але не в Україні. Тобто я не знаю масштабних проєктів в Україні, але є якісь там невеличкі заходи. Тобто там кожний заклад, який в галузі гостинності працює, то він приймає, якось це традиційно все робить. І я знаю, що культурні заходи проходять. Тобто якось це трошки розвивається. Це нормально, коли ми там розуміємо іншу культуру, тому що ми стаємо такою безкордонною державою в гарному розумінні цього. І ми маємо розуміти людей, з якими можемо спілкуватися в майбутньому і так далі. І відбувається, я думаю, що таким чином ми так трошки можемо підійти до того заходу, що ми задумали. Як то кажуть, починаємо з себе, так? Започатковуємо День Святого Патріка у нас в Миколаєві. Святкування його. Я точно знаю, що святкують, і так далі. Але я б хотів поговорити про трошки іншу штуку.
У нас в Миколаєві є хлопчик на ім'я Патрік, який зараз проходить лікування. Ну, йому там, я думаю, що багато з глядачів знають про нього. І йому збирають гроші, і ми подумали, я тиждень тому про нього дізнався, ну, я просто навіть не знав. І вже тиждень думаю, як, чим я можу допомогти, наприклад. І я подумав, що якщо щось робити, то робити саме отут напередодні Дня Святого Патріка, що я думаю, що, ну, така ситуація, вона допоможе йому, і ми вирішили зробити такий благочинний ярмарок вже завтра, в суботу, в дитячому містечку Казка. Ми будемо дарувати, роздавати, продавати, я не знаю, як це називається, книжки. Ми будемо їх давати за, на умовах будь-яка сума в скриньку. Тобто це 100% благодійна акція. І ми, я буду особисто там присутній, я буду підписувати кожним батькам або дитині цю книжку за те, що вони будуть показувати свою доброту і якось допоможуть цьому хлопцю Патріку, який збирає дуже велику суму на лікування. І я хочу бути частиною того, що йому допоможе. Ми подумали, що це напередодні дуже класно зробити, і вже 17-го він отримає ці гроші. Ну, я думаю, що він вже 16-го їх отримає. І це, ну, така наша ініціатива. Як щодо часу приблизного? Це буде з 12-ї десь до 1-ї. Там буде концертна програма не наша, тобто концертна програма містечка Казка. Тобто долучаються, так? Да, і ми прийшли просто вчора і кажемо, ми хочемо таку штуку зробити прямо у вас. Але нам не дуже були впевнені, що це можна і так далі. Я кажу, ну, хлопці, існують, тобто, два варіанти. Або ми будемо з вами, будемо робити щось добре разом, або ми будемо там вам під дверима, під вашою брамою, і будемо там це робити. Ну, ми просто все одно будемо тут робити, тому що я хочу, щоб люди прийшли, щоб люди знали, де це можна зробити. Я зі свого боку там, я не знаю, підпишу там 100 книжок, наприклад, да? Це те, що ми можемо зробити. І, ну, просто віддам їх людям, які, ну, захочуть чимось допомогти, так само, як і я. Особисто для вас, чому ви це робите? Чому даруєте книжки в школи? Чому проводите такі акції? Моя команда теж мене іноді питає про те. Я відповідаю, бо можу. Ну, дійсно. Знаєте, ми можемо це зробити, і я думаю, що це треба робити. В юриспруденції існує такий термін, як злочинна бездіяльність. Коли ти можеш допомогти людині, яка там, ну, потерпить від якогось злочину, але не допомагаєш, і за це там в деяких розвинутих країнах є навіть покарання. Покарання, так. Да, і я думаю, що не робити щось добре, коли ти можеш це зробити, це, ну, так схоже на то, да? За це покарання, мабуть, не буде, офіційно, да, не буде покарання, але ти маєш це робити. Так само, як, знаєте, батьки, які там, ну, не дають багато дітям того, що можуть дати. Це так само злочинна бездіяльність. Тобто діти можуть отримати більше, так, якщо ви можете дати, будь добрі, дайте. І так само, і це важливо. І тому ми це робимо. У мене також питають, а ти там, благочинність має бути такою тихою, знаєте, там, от зробив щось там і все. Я не дуже погоджуюсь з цим. Ну, з іншої сторони, потрібно, щоб люди знали, можливо, да, надихалися, так само намагалися щось зробити, долучалися. Саме так. Мене всі звинувачують, тому що я в душі піарщик і маркетолог. Коли є, можливість фінансово допомогти, то можна і тихо допомогти. А якщо немає, там можливості, є можливість інші, наприклад, от, зробити гарну справу, продати книжку, так, а ці гроші можна віддати. Ну, ми їх про це, не отримуємо. Мабуть, варто там буде все просто таки скринка, говорити. І туди просто всі, ну, напряму будуть гроші йти. Ми, ну, в жодному разі не касаємо цих грошей. Але ідея в тому, що якщо ми про це говоримо, то людина, яка цього не робить, там подумає, популіст, а потім буде, ну, слухайте, ну, я ж теж можу. Ну, якось, ну, може, знаєте, ми так можемо достукатись. І я думаю, що про це треба говорити. Ну, і тільки так ми когось, знаєте, розчули, може. Тому я думаю, що треба робити, і треба казати, і якщо можеш щось робити, чому так не робити? Так, давайте ще раз запрошуємо наших глядачів, для того, щоб вони знали, що завтра відбудеться благодійна акція «Ярмарок», так? Да, можна в містечку Казка з 12 до 1 години. До 1 може трошки пізніше, але з 12 там вже буде захід, і ми там вже будемо присутні, і там починаємо підписувати книжки, але там підписати 100 книжок, ну, це час. Тому, ну, ми так взяли собі там годинки, півтори. Можна буде придумати
придбати книгу за різну суму, я так розумію, і символічно, коло скільки буде. Так, я дуже сподіваюся, що це буде на нижчій собівартості, тому що книжки – це коштовний продукт насправді. Але, в принципі, ми не будемо виставляти якусь мінімальну там вартість, да? Тому що, якщо там прийшли батьки з дитиною, у яких небагато грошей, але вони готові допомогти, я готовий так само піти на зустріч будь-кому. Так, дійсно, долучитися до гарної справи може кожен. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую.